Сьогодні провели останню подію заслуженого журналіста України і редактора газети «Вечірні Ніколаїв» Володимира Пучкова. Його серце перестало битися у суботу, 27 липня. Володимир Пучков працював в редакції Миколаївської обласної молодіжної газети «Ленінське плем'я». Був завідувачем відділом культури обласної газети «Южна правда». З 1994 року і дотепер головний редактор міської газети «Вечірні Ніколаїв». Перші вірші почав друкувати в кінці 60-х років. Видав чимало поетичних збірок. Я була на всіх практично презентаціях всіх їх книг. И мне очень трепетно, что мне написал вот такое вот пожелание Елене Ивашко: «Пусть торжествует наша общая любовь к Кинбурну». Ну, действительно, все проходит. Ну, ми будемо о ньому пам'ятати завжди. Церемонію прощання влаштували в холі обласної ради. Віддати останню шану поетові прийшли сотні миколаївців. Оставив після себе хорошу пам'ять Володимир Юрійович, жена превосходна журналістка, вона ж теж всю життя місці з Володей в молодіжній газеті працювала, затім в вечірньому Ніколаєві, ось стала журналісткою. Ну, то есть приятно все. И знаете, такие моменты, когда смотришь старые кадры, видишь, что везде присутствует редактор «Вечерки». Царство йому небесне. Церемонія прощання з Володимиром Пучковим тривала 2 години. Поховали його на центральному кладовищі. Розбиті дороги та мости в суцільних ямах – такі наслідки від проїзду великогабаритного транспорту вже багато років поспіль обурюють містян. Тож 30 липня транспортна комісія міської ради вже вкотре винесла на порядок денний це питання. Зокрема, що робити з вантажівками та як берегти асфальтове покриття, аби сума, що потрібна на відновлення доріг, не зросла в рази. Наразі найбільше страждають в місті 2 вулиці. Їх вщент понівечили вантажівки. І там повсякчас транспорт потрапляє в пастку. Розгромлена Новозаводська, хлам. По турбине невозможно проезжать. Каждый год приблизительно в пределах 1 000 000 гривен выделяется на восстановление проезжаемости по улице Турбины. Если мы уберем транспорт с улицы Турбины, он разрушит полностью, сразу же разрушит улицу Мира, и проспект Мира, и разрушит улицу Космонавтов. Автомобили двигаются, как им вздумается, и как возможно пройти в город Николаев, как у кого получится. Що обмеження руху Новозаводською та Турбіною не дасть результату, а потягне за собою ще деякі наслідки, впевнений начальник патрульної поліції. Якщо ми перекриємо повністю Новозаводську і Турбіну, то весь поток піде через Соління, через проспект Героїв України. Результат буде дуже поганий, тому що це буде великі, дуже великі затори. Повністю заблокується вхід міста Миколаєва, а також приїзд транспортних засобів великого габариту. Додали спеки на комісії активісти. Ті, зокрема, закидували депутатам байдуже ставлення до цієї проблеми. Ви повинні були це предусмотрети ще 5 років назад. Ви повинні були цю тему піднімати дуже давно. Обурливі слова летіли на адресу стивідорних компаній, що займаються перевалкою зернових, та закривають очі на те, що вага автотранспорту перевищує дозволену на десятки тонн. У мене один питання. Один. Вы скажите, вы когда принимаете вот эти машины большегрузные, вы железная дорога, вы порты, вы не видите, сколько они вам завозят на вес, какой они вам везут? Вы видите или нет? Представники стивідорних компаній на комісію були запрошені, та більшість просто не з'явилася. Ті, що прийшли, пропонували розділити відповідальність. Ми предлагаємо бортам закрити прийомку свише 60 тонн. С громадской позиции мы согласны, это, казалось бы, правильное решение, но на сегодняшний день у нас 16 субъектов принимает зерно в Николаеве. 16. Сколько сейчас здесь? Давайте поднимем руки эти 16 компаний, которые валят 13 миллионов тонн зерна через наш порт. Здесь сидят единицы. 2 години розмова, конкретних рішень так і не озвучено. Обурився виконаному на вітер часу і міський голова. Питання ж необхідно вирішувати оперативно, до перерозподілу коштів. Ми вже про мову проговорили, про кольор волосся, про те, хто там ворує на ямах, про водоканал, про м'ясо, рибу, колбасу. Але жодним чином ми сьогодні не торкнулися оцього штуки, яка називається «порядок денний». У якості альтернативи Олександр Зінкевич запропонував присутнім на комісії скласти перелік пропозицій, що допоможуть зрушити вирішення дорожнього питання з мертвої точки та подати їх йому до наступного вівторка. У мене є така проста пропозиція. Давайте всі, тут є представники, тут дуже багато людей, представники адміністрації портів і так далі і тому подібне. Ваші всі пропозиції ми викладемо у загальному, викладемо в публічний доступ.
Це питання стосується і відстійника, це питання стосується і дороги. Для Укртрансбезпеки запропонував визначити місця, де можна розмістити габаритно-вагові комплекси, що не дадуть перегрузам проїхати до міста. А ставідорні компанії мають встановити камери спостереження там, де вони приймають вантаж та фіксувати вагу, попередньо створивши канал на Ютубі, де і буде це транслюватися, аби кожен містянин зміг переконатися в добросовісності компанії. Не встигли збудувати, як вони вже тріщать по швах. Депутати обласної ради вкрай незадоволені якістю будівництва нових сільських амбулаторій, яких в нашій області звели 14. Нагадаємо, наприкінці 2018 року тодішній голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко відвів на будівництво медзакладів найкоротші терміни. Усі амбулаторії мали відкритися до 10 березня 2019-го, аби встигнути якраз під перший тур президентських виборів та стати наочним прикладом успіху медичної реформи Петра Порошенка. Роботи велися поспіхом та навіть взимку при мінусовій температурі. І от тепер, за словами депутатів, результат такої діяльності вилазить боком. Ребята, так треба зробити виїзну комісію по цьому поводу. Да. Це що таке? І попадало вже... Геннадій Володимирович, ну... Ніхто не... Всі бояться туди заходити, а сільський совет говорить, я не приймати його не буду. А я вам скажу, що строили, звісно, некоторі натепля. Зальотний строительний гнів. У мене в родному селі Гуревці, замість там утеплителя, карамзита, просто щебню на полу кидали бетон. Ну, це безпреділ, звісно. Так будувати не можна. Прийшли зальотні фірми, київські, одеські, тут... Дискусія навколо сільських амбулаторій розгорнулася під час розгляду питання про виділення 5 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету на придбання електрокардіографів для лікарень Миколаївщини. Деякі з депутатів спочатку відмовилися голосувати «за» саме через незрозумілу ситуацію з новозведеними будівлями. Поки у нас не буде розуміння по 14 амбулаторіям, що вони будуть здані в експлуатацію, що там є спеціалісти, тоді ми будемо вже займатися наповненням всякого обладнання. Втім, голова бюджетної комісії наполіг на тому, що гроші від держави треба брати, поки дають. Сьогодні ми можемо просто продинамити. І це субвенція йде в ті області, де люди просто приймають гроші. Ми їх і приймаємо, і не давить жаба за крутом блокшоту. Ілі валяємо дурака, і гроші уходять в другу область. Чому дурака валяємо? Тож гроші на придбання телемедичного обладнання врешті-решт депутати перерозподілили, але при цьому наголосили на необхідності додаткової інспекції усіх передвиборчих новобудов. Миколаївські рятувальники долучились до всеукраїнського флешмобу «Не паркуй машину на пожежному гідранті». У такий спосіб нагадують водіям, наскільки дорогою може виявитися ціна неправильного паркування. Для зручності фахівцями в головному управлінні розроблено карту на базі Google Maps, де по координатам визначені пожежні гідранти. І ми для зручності заходимо у мобільний телефон. Є в кожного, і програма ця теж вона стандартна. І за допомогою цього додатку ми можемо зорієнтуватися на місцевості та швидко знайти пожежний гідрант для встановлення автомобіля. Рятувальники розфарбували люки у червоний колір, а також розмістили поруч тематичні написи застережливого змісту. Також до заходу долучилися і комунальники. На проїзних частинах знаходяться колодязі, в яких є запірна арматура, якою ми регулюємо тиск, коли виникають пожежі, для підвищення тиску, щоб пожежі швидше погасити. Крім того, на автівках так званих порушників фахівці служби порятунку залишали листівки із позначкою пожежного гідранта, як нагадування про те, що водії припаркувались в невідповідному місці. Ми ще стараємося, щоб на люк не наїжджати, ставити, да, тому що на люк становитися взагалі не рекомендується. Тому що люк може лопнути і провалиться машина, тому що важко її достати. Не везде вказано, що на ньому на люкі іменно конкретно написано, що там гідрант або вказателя там немає. Рятувальники сподіваються, що подібні акції спонукатимуть автовласників подбати про безпеку мешканців міста, долучатимуть до цього і підприємців. Як це я бачу, я підходжу і кажу, ви куди наїхали, з'їдьте, будь ласка. Якщо хтось наїжджає, так само, якщо я бачу, виходжу і говорю. Тому що це неправильно. А з вашої практики люди розуміють, що це саме пожежний гідрант? Чи вони вважають, ще... що це просто ні. Люк якийсь? Я думаю, що вони вважають, це просто люк. Ага. Зараз червоний колір, то, мабуть, хтось може трошки замислитися. Але вертаюсь до цієї пропозиції. Отут повинна бути табличка, невеличка табличка, водій, пожежний гідрант.
Легальна зайнятість сьогодні, достойна пенсія завтра. Під таким гаслом пройшла спільна вулична акція Пенсійного фонду України Миколаївської області та Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького у вівторок 30 липня. Аби просвітити містян, наскільки важлива саме легальна зайнятість, у Каштановому сквері їм роздавали інформаційні брошури та проводили роз'яснювальні бесіди. Для нас не секрет, що багато роботодавців, особливо середнього та малого бізнесу, не оформляють своїх робітників, як то належить, і внаслідок чого вони лишаються багатьох своїх привілей, таких як відпустки, таких як лікарняні. Ми можемо допомогти створювати сторінки на пенсійному фонді, ми допомагаємо це робити нашим мешканцям міста Миколаєва. Крім того, ми організовуємо скайп-спілкування і онлайн-консультації ми проводимо. Перехожим радили дистанційно перевірити, яка сума з їхнього заробітку, де пенсійне накопичення. Зробити це можна в досить простий спосіб – зареєструватися на сайті Пенсійного фонду та, дотримуючись подальших інструкцій, отримати всю необхідну інформацію. Організатори акції сподіваються, що миколаївці, незалежно від віку, вже сьогодні почнуть задумуватися про своє майбутнє та яку пенсію отримуватимуть.